Макс, знаєш, що ти співати не співаєш? Ні. Ну, в душі, зізнайся, співаєш? Ну, це буває дуже, дуже рідко, і то, знаєш, там, типу, я розумію, що ні одна нота мені не підкорюється, тому... Я її не підкорюю. А якщо уявити, там, не знаю, велику залу, сцену, вийшов би, якби треба було? От вже от треба було б. Вийшов би, якби було треба, але не знаю, чи зміг би заспівати. От що на публіці я не можу робити, так це співати, не знаю чому. От знаєш, іноді от в таких ситуаціях, особливо коли ти розгублений, треба вміти імпровізувати. І сьогодні ми про це поговоримо, і нас про це навчить Єва Кляцкіна. Ми тебе вітаємо. Дякую, що прийшла до нас в ефір. Ну і будемо, що ж, говорити про імпровізацію чи не тільки. Доброго ранку, дякую за запрошення, теж рада вас бачити. Ми будемо і про імпровізацію, і про імпровізацію для життя безпосередньо, чи цей інструмент знімає зажими, блоки і дозволяє відпустити страх, вийти на сцену, сказати щось комусь, дізнатись собі у чомусь, ну і також заспівати. Імпровізація – це окремий, скажімо так, одразу просто визначимось, якийсь вид мистецтва. Чи це все-таки там ще якась акторська майстерність присутня? Безпосередньо в нашій школі, в школі імпровізації Кляцкіних, ми навчаємо через акторську майстерність, тому що найкраще починати вивчати цей інструмент, так як це дійсно є інструментом. Це не те, щоб він не має обмежень. Через акторство, через комедію, через короткі форми імпровізації, через імпров. В Америці цей жанр популярний з 60-х років. І зараз він вже настільки набрав сили, що там майже кожна друга людина імпровізує. Тобто всі офісні співробітники. Після того, як вони закінчують свій робочий день, ідуть в театр і грають вистави. Ну, це як інструмент, виходить, підтримки свого психічного здоров'я. І це також. Люди приходять з різними запитами. І ті, хто хочуть просто покращити свій психофізіологічний емоційний стан, і ті, хто хочуть навчитися вийти на сцену і бути акторами. Як професійними акторами, скажімо так, крокуючи в академічну сторону освіти, так і акторами імпровізації. Тому що акторами імпровізації може бути кожен. А наскільки це зараз популярно в Україні? Чи це тільки набирає обертів? Це зараз набирає обертів. Але у нас уже багато колективів, які просто ось неймовірно приємно спостерігати, як вони збираються. Ми для цього зробили чемпіонат. Всеукраїнський чемпіонат з комедійної імпровізації, битви імпровізаційних команд від школи імпровізації. І це саме те, що групує людей і провокує, я б сказала, в певній мірі боротися за те, щоб бути кращим, щоб досягати вищих можливостей і кращої якості життя. А за якими критеріями ви оцінюєте переможця? Як визначаєте? От я просто розумію, там професійний спорт, там є там так час, можливість, чіткість удару, там ще щось. Як в імпровізації це відбувається? В нас є система суддівства. Це програма, в якій професійні судді, так, тому що це або коміки, або гумористи, або імпровізатори. Тобто ті, хто вже з'їли не одну собаку на цьому, голосують, і враховуючи акторську гру, побудову жарту, а також несподіваність повороту. Як голосують? Система, куди вони тиснуть. Якщо одна команда класно себе проявила на одну команду, якщо інша – на іншу. І потім судді не бачать результату. Вони його слухають разом з усіма, коли ведучий представляє зі сцени. Тобто не можна підкупити суддів? О, оце мені подобається. Ми завжди беремо незаангажованих. Розкажи, будь ласка, про школу, коли виникла ідея і чому вона виникла? Рівно 3 роки тому, саме в липні, ми з Юрою прийняли рішення, що нас більше цікавить імпровізація, аніж постановочні вистави, тому що ми були в «Чорному квадраті» обоє. Він був там режисером, викладачем і педагогом, а я була кастинг-директором. І, відповідно, ми подивилися один на одного, зрозуміли, що нам пора рухатись далі, і заснували школу. Відкрили перший курс, набрали 50 людей. Ого. Здивувались такому попиту. Так. Зробили з першого випуску шоу .g, Girls Improv, жіночий імпров, це перше шоу жіночої імпровізації та стендапу зараз в Україні. І почали рухати курси, тому що людям потрібен цей інструмент. І найкращим доказом стало те, що був попит. Ну, круто. І скільки загалом людей вже пройшло через вашу школу за ці 3 роки? Близько 300. Багато. І майже всі залишились в імпровізації. Більше того, частина з них перейшла в професійний акторський склад.
Ну, тобто спочатку ти маєш вміти імпровізувати, а потім можеш набувати якихось акторських здібностей. Чи це якось поєднується? Це взаємопов'язано. От ми всі в дитинстві не думали ні про що і завжди були цікавими. Завжди були цікавими для всіх. І от це про це. Про те, щоб пробудити внутрішню дитину і просто бути відкритим, цікавим для себе, спілкуватись на цікаві теми, не брати те, що дає хтось, якщо тобі це не цікаво. Ну, по факту, це мистецтво жити. Жити екологічно по відношенню до себе і по відношенню до оточуючих. Так як, коли ми чесні з собою, ми чесні з усіма. Слухай, ти сказала про екологічне відношення до себе та до оточуючих. Що ти маєш на увазі? От, розкажи мені докладніше. Я маю на увазі те, що ми однозначно не брешемо на сцені, це одразу ж видно, це не цікаво. І акторам самим не цікаво, що вони, в принципі, транслюють. Тому екологічність – це саме про чесність із собою, із партнером на сцені, ну і в житті. Так, а от мене цікавить тепер, як імпровізація може допомогти в житті? От ми сказали про чесність з собою, це важливо, так. А в яких ще випадках вона може допомогти? Вона може допомогти в побудові стосунків з людьми, в роботі. Якщо немає брак комунікації, наприклад, людина хвилюється, надто хвилюється, боїться вступити з кимось в діалог або елементарно щось сказати, відстояти власну думку, коли вона в нього є, або навіть сформулювати власну думку вслух. Цьому допомагає також імпровізація. Тому що це про свободу мислення, про свободу дії і про ось те чарівне слово «дозволити собі бути тут і зараз таким, який ти є». Так. А чи всі, я уточнюю, люди можуть і вміють імпровізувати, можуть навчитися? Чи маєш ти володіти якимись там певними якостями? Ну, у нашій школі імпровізації ми цьому навчаємо. Якості, ми всі прийшли в цей світ з якостями, з набором якостей. І, в принципі, до того, що йде, ми їх розвиваємо. Тобто піднімаємо те, що колись заховали в собі, ну і починаємо розвивати. Ну, але все одно ж комусь вдається краще, так, а комусь важче. Тому що є життєвий досвід, а в кого ще академічна освіта, то ще й вдається це ще значно важче, тому що вони звикли до форми. Там зовсім інша форма, зовсім інший підхід. І от вони звикли, що так треба, і от є в них рамки, і вони туди йдуть. А в імпровізації немає рамок. Там все, що не заборонено, все дозволено. Так, неочікано. А можеш розказати, будь ласка, про принципово інший підхід? Тому що от я зараз згадую систему Станіславського. Там писав, треба ось так і ось так. Як потрібно діяти в імпровізації? За Станіславським легше, простіше, вище, веселіше. Це ідеальний принцип імпровізації. І вірю, не вірю. Ось тут якраз про чесність. Якщо актор, коли актор проживає роль повністю, а не потрібно, це означає про те, що не потрібно на себе брати ту роль, яка тобі не цікава. Як і в житті, не потрібно брати ту роль на себе, яка тобі не цікава. Слухай, от зараз виникає багато питань, от серед яких, дивись, ти була кастинг-директором театру, і ти отак от з першого погляду можеш зрозуміти, коли людина приходить до вас у школу, чи вийде у неї, чи ні? Ну, чи варто його брати на навчання, чи ні? В нас немає конкурсу на навчання. Ага. Варто брати всіх, тому що в кожного свій запит. Важливо тільки кожному, хто приходить, цей запит розуміти, сформулювати на старті. Тому що коли починають підніматися досвід, власний досвід, на основі того, що викладачі ще розповідають, в людини може статись, в студентів інколи стається такий як ступор і супротив. Типу, я туди не піду, воно надто близько мені. Я не хочу туди йти. Але за рахунок того, що ми створюємо дружню атмосферу і підтримку даємо кожному. У нас групи закриті. Ми, коли вже починаємо курс, ми його не допускаємо нових студентів, тому що дуже важливо, щоб все було безпечно і екологічно по відношенню до... Так. Слухай, ну от я не знаю чого, у мене зараз така асоціація, це наче прийом у психолога, коли людині стає краще. Правильно? Певною мірою так і є. Тому що, ну дивись, чого я за це так вчепився, от до психолога, коли людина приходить, у неї є певний запит, так, от навіщо я сюди приходжу. Виходить так, що і на імпровізацію ти приходиш для чогось. А от враховуючи те, що нас люди, ну м'яко кажучи, вони ліниві. Ну, просто побачили, ну це імпровізація, о, ну піду. Як людині, от, наприклад, глядачам, які зараз дивляться, от, які хочуть спробувати імпровізацію, що потрібно зробити на старті, аби зрозуміти, для чого імпровізація їм? Прийти, подивитися, як вміють робити це.
це вже імпровізатори. Тому що імпровізація є майже вже в кожному місті в Україні. І в нас є команди, які це транслюють, показують. І відкриті в доступі шоу, які можна подивитися. Просто зрозуміти формат, що це гра. І коли цікаво, то цікаво. І тобі хочеться грати з усіма. Так. Єва, слухай, ми зможемо спробувати, я не знаю, якийсь там тренінг, чи погратися якось? Давайте зіграємо в гру «Два євреї». А в чому суть? Хто такі євреї? Хитлі це люди, люди, які спілкуються в основному яким чином? Питаннями. Так. А це означає, що діалог, який має відбутись, буде складатися лише з питань. Тобто ви між собою, от зараз як задамо умови, так? Ви можете бути продавцем і покупцем так. на базарі. Товар ага. будь-який, який хто заявить, який заявить або продавець, або покупець. Рибка. Але є умова. Питання мають бути такими, щоб на них ну, не можна було сказати так. Ось це у вас червона рибка, да? От так не можна. Тобто без стверджувальних запитань. Саме так. Добре, давай спробуємо. Давайте давай. Хто, я продавець? Давай, я буду купляти. Ну, давайте. Ага. Слухай, тут треба думати. Ага. Я зараз розумію, реально, так треба трішки піднапружитись. Щоб... Ну, давай, так. Що ти продаєш? А що ви хочете купити? А що, якби я хотів би рибку? А ви бачите, який в мене асортимент великий? А що це у вас за риба? А яка вам риба подобається? А яка вам? А яку ви хочете рибу обрати, аби вам сподобалось? А яку б ви порекомендували? А що ви до цього їли і вам не сподобалось? А чому це вас хвилює? Ви думаєте, я не можу переживати за своїх покупців? А на що ви за них переживаєте? Ну ви ж хочете, щоб вам риба сподобалась? А ви хочете, щоб мені риба сподобалась? Ти правильно робиш? Тут я не розумію. Ви дуже севірно робите, тому що дивіться, ви перший раз граєте в цю імпровізацію, так. граєте в цю імпровізаційну гру. І як у вас круто виходить? Ви починали з предмету і перейшли на особисті відносини. Тому що вже відносини як до клієнта, тобто якість відношення продавця до клієнта. І ваше бажання все-таки вибрати ту рибу, яка... може бути максимально вашою в цьому випадку. Так. А це тільки підтверджує те, що кожен може займатися імпровізацією. Тобто гра закінчується тоді, коли вже, ну, ти вже не знаєш, що запитати, чи як це все відбувається? Гра закінчується тоді, коли хтось скаже ствердження. А для цього потрібно зробити лише одну важливу річ. Як думаєте, яку? Просто ствердити. Вже скучно, вже можна так. Я просто скажу так і все. Ні. А як? Настільки зацікавити партнера, щоб він забув про те, що йому треба ставити питання. Ого! І він відповів тобі так, на запитання. Так. Оце класно. Тому не ціль виграти, а ціль запутати, зацікавити партнера. Тому що коли ціль виграти, тоді гра стає такою технічною і нецікавою. От мені просто нецікаво слухати зовсім. Давай так, ось ця гра, так? Їм може грати будь-хто, і навіть з дітьми можна грати, так? З якимись колегами по роботі. А що вона дає? Вона дає розвиток мислення, діапазон мислення і безпосередньо кількість тем, елементарних тем, які ви можете піднімати в питальній формі. Скільки питань? Які зазвичай питання ми ставимо? Ну, стверджувального характеру. Тобто ми вирішуємо вже за свого партнера так. те, що ми хочемо почути, правильно, так. в питанні? А тут мистецтво побудови питання можна так закрутити, вау. щоб досягти цілі без маніпуляції або без своєї відповіді вже завчасно закладеної у питання. А якщо партнер буде тобою маніпулювати, то завдяки цьому можна виявити цю маніпуляцію? Чи як виходить? Так, можна навчитися це відслідковувати через цю гру, а також можна навчитися самому безпосередньо впливати на ведення переговорів, ведення, ну, так переговори, це були переговори. Супер. Причому, знаєш, я себе зловила на думці, що розширюється, я не знаю, чи якийсь там кругозір, чи словарний запас. Ну, коли я про ту рибу думала, чи згадувала останній раз. Четвер рибний день. А тут я вже уявляю, що я могла б запитати. І ти дійсно, ну, цікава досить і гра, і такий експеримент.
А я піймав себе на тому, що, по-перше, це трішки так, знаєш, розслабляє. Тобто ти входиш в якийсь такий азарт. І от, друзі, поки ви дивилися новини, ми тут встигли з Євою ще поспілкуватися. В основі імпровізації вашої школи лежать певні психологічні техніки і духовні практики. Розкажи про це докладніше. З радістю розкажу. Ми з Юрою, з партнером по школі, ми їздили на різні ретрити, проходили різні практики, безпосередньо ОШО практики, те, що я так можу поділитися. І виносячи звідти певні елементи, впроваджували їх в систему навчання. Наприклад, у нас всі заняття в школі імпровізації починаються з танців і закінчуються танцями, тому що це найнеобхідніший елемент, який потрібно вмикати. Тіло – це головний інструмент актора, потім уже йде голос, ну і наші техніки, якими ми володіємо, які ми розвиваємо. І от приходить людина після важкого трудового дня з офісу, з зустрічей, з неважливо звідки, ось заходить вона в клас, і їй потрібно змінити свій стан, переключити мозок. І що ми робимо? Вмикаємо музику, де ніхто ні на кого не дивиться, ніхто ні з ким не взаємодіє. Це танець саме з тебе з собою. Вільні рухи. Це не професійні танці в жодному разі. Угу. Не потрібно ні технік, ні форм, нічого такого заганяти себе в рамки не потрібно. Навпаки, це для того, щоб звільнитися від них. І в кінці, після заняття, ми святкуємо все те, що відбулось за день, фінальним танцем. Вау. Одна круто. Із практик, які ми запровадили завдяки тому, що ми самі на собі пройшли, тому що одного разу ми проходили техніку, де ми 5 годин без зупинки танцювали. Ви не повірите, наскільки це глибока трансформаційна практика. Здавалося б, всього-то танці, музика, закриті очі, ну, очі в пов'язках, тому що не потрібно, знову ж таки, ні на кого дивитися. Має бути енергія, увага в собі, на собі фокус, тому що трансформації всі в нас тривають і починаються зсередини. І ми звідти винесли неймовірний. Тобто ви танцюєте в масках, ви не бачите там на заняттях, ні, своїх не партнерів, і відповідно ви рухаєтесь так, як ви хочете. І ви навіть не знаєте, чи це красиво виглядає, чи це некрасиво виглядає. А оцінка не важлива, а не потрібна оцінка. А це більшості... з буддизму, до речі, пішло, що неважливо оцінювати. В більшості оцінка нас приводить з одного боку до руху, а з іншого боку до сумніву. І зараз, в період гіпернавантаженого інфопростору, в нас настільки легко спрацьовує сумнів, що рух перестає бути важливим. Так як я краще тут зачекаю, ось я тут зачекаю, поки там, ну я завтра, я наступного разу спробую, а поки що я подивлюсь. Бо я не знаю. Знаєте, це вкотре доводить важливість психології у нашому житті. Ну, якби імпровізація, так? От спершу я коли почув там про імпровізацію, що у нас буде ефір, ну, типу, це просто сценічне мистецтво. А тепер я розумію, наскільки воно глибоке. От... Навіть якщо зараз взяти, буде у нас коротка перерва, можна просто потанцювати, і вже буде абсолютно інший настрій. Саме так. Добре, а скажи, якщо, наприклад, людина, яка до вас приходить, зажати тіло, так, ну, видно, ось ці рухи такі незручні, в нього буде зажатий голос? Так, це зв'язано. Але не завжди. Інколи, от є в людей часто зараз зустрічається, особливо у старших, це зажим посмішка. Вони так. Прямо от вони одразу ж всі посміхаються, такі: от мене все добре, як ти? Мене все добре. Да? Давай сфотографуємося. Одразу ж, да, так, рефлекс такий працює. Отут та ж сама штука з голосом. Для цього потрібно прийняти просто, зловити людину, тому що ти ж не завжди сидиш ось так, правильно? Так. Інколи ти сидиш ось так, і тобі нормально, бо ти собі можеш це дозволити. Так, так чому ж собі не дозволяти сидіти зручно, розмовляти зручно, стояти будь-де ти є? Ось наскільки складно навчитися бути в моменті? Не складно. Ми просто про це забулись, і нам ніхто про це не нагадує. Ну, от всі такі, от, модне слово імпровізація, модне щось. Так, треба вивчити, серйозний підхід, особливо в тих, хто дійсно хоче щось пізнати зараз, в більшості випадків, вони серйозно до всього відносяться. А тут якраз навпаки, не потрібно. Не потрібно надавати важливості, такої важливості, цим речам і, в принципі, речам. Тому що все проходить і це пройде. Єв, дивись, от школа ваша імпровізація і загалом імпровізація – це більше, не знаю, фан, відпочинок. Чи можливо це, чи може це все якось трансформуватися в професію? Ну, зрозуміло, що в тебе це основний там рід заняття, так я розумію. А майже. От як людина може, от якщо вона от повністю захопилася цією імпровізацією, вона може якось досягти там якогось там результату, гроші заробляти в кінці кінців? А вже ж може обрати собі, ви телеведучі,
Так. Угу. Так. Ось навичка імпровізації для телеведучих. У будь-якій ситуації це просто необхідність. Навичка бути мамою з навичка імпровізації, коли ти мама, коли ти навіть вдома, ти завжди знайдеш підхід до чоловіка правильний. Mm-hmm. Завжди знайдеш підхід, як дитині пояснити якусь інформацію, як зацікавити дитину, як її переналаштувати з планшету, з телефону на прогулянку на свіжому повітрі. Ух, це ти. Імпровізація. А якщо, це про ширину мислення. А якщо от людина от займається про імпровізацію, в неї добре виходить, вона може потім, не знаю, знову ж таки стати стендап-коміком, так, виключно через те, що вона займалася? Так, абсолютно. Знаєте, в нас настільки всього багато закладено, і настільки ми вже всі розвинені, що успішний успіх, про який всі кажуть, так? Так. Це якраз результат свободи мислення і дозволу собі ось цього розширення. Тобто ми споживаємо дуже багато інформації, повернути до цієї теми. І ми вже дуже багато всього знаємо. Як себе поводити на публіці, як спілкуватись, як бути, як сподобатись. Для того, щоб це все спрацювало, потрібно заімпровізувати, тобто дозволити собі бути тут і зараз. Тобто зняти зажим. Зажим і забрати стан. Але все одно ж є такі люди, яким досить важко. І ти їм навіть там кажеш, пробуй, і він такий, ну, там, оце, ні, я постою, я подивлюся, і там, я не можу, не виходить в мене, от що їм робити? Ну, це, знаєте, є такі люди, які навіть бояться там комусь новому зателефонувати, якомусь там невідомій людині, навіть по роботі треба, а вони бояться зателефонувати, і вони хвилин 5 наважуються, і так само вони наважуються імпровізувати. Що робити в таких випадках? Хотіти. Без бажання ми нічого в цьому житті не зробимо. Ну, от, коли немає... Тут навіть не про ціль мова, тут дійсно про бажання, про внутрішній поклик щось отримати, досягти, чи це річ, чи це якісь відносини, чи це посада, я не знаю. Просто та ціль – те, що тебе драйвить, внутрішній вогонь. І в кожному він є. В кожному. Хто зараз скаже, що я спустошений, в мене немає цілі, є ціль, фігня це все. Просто знаєте що, от я зараз сиджу, думаю над тим, що у мене такий малесенький інсайт. От я спілкувався з багатьма психологами у нашій студії, уже після ефіру, і от яка штука, люди, як правило, собі не дозволяють або бути щасливими, або отримувати ту зарплатню, яку вони хочуть, і, коротше, багато-багато чого. А ти сказала, що в основі імпровізації це дозволити собі ось цю легкість думок, свободу думок. Тобто, якщо я зараз правильно розумію, людина, яка там, можливо, вона зажата, там, знаєш, по життю, закомплексована, але в неї є бажання досягти чогось, вона може прийти на імпровізацію, позайматися, і врешті-решт вона прийде до того, що вона собі каже, що я дозволяю собі робити те, що я хочу, те, де я хороший. Саме так. Вау. Більше того, вона ще дозволяє собі спробувати прожити себе в різних ролях. Тобто під час занять, під час імпровізаційних вправ, от одна із них, яку ми зробили, це ось ви були в ролі продавця і покупця. Де б ви були на базарі, що ви б не продавали, але ви знаєте, як це робити. Ви можете бути ним. І ви прожили цю роль на собі. Ось вона акторська майстерність виходить. Саме так. Суть в тому, щоб дозволяти собі не маскувати всі ролі, не ховатись за одним якимось образом, тому що теж популярно зараз я блогер або я там, не знаю, програміст, і все, і це мої рамки, я в них тільки буду діяти. От я заявив, що я програміст, я от штамп, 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 окуляри, сіренький. Зараз в нас на курс, коли приходить програміст, це просто золота людина з потенціалом, тому що він настільки, я маю на увазі типаж, ось цей типаж настільки розкривається, як стільки років вчили іншому, вони інтроверти, в певній мірі так, тому що це звичка, але вони починають спілкуватися з людьми, вони виходять за рамки. І мислять абсолютно не так, як всі. Ого. Я хочу на завершення спитати, чи є якісь обмеження для людей, коли вони приходять на імпровізацію? Ну, тобто, є різні типи людей. Там один, ну, нормально він прийшов собі з емоційним інтелектом, все вийшло, а другий все ж таки комплексує. Можливо, йому не час саме зараз приходити. От як ви це визначаєте? Насправді всі, хто приходять, всім час. Тому що не всі доходять. Заявок багато. Так. А рішучість... Це така штука. А від слів перейти до діла – це складно. І інколи буває таке, що приходять люди через кілька курсів.
Я нарешті наважився чи наважилась. Бачу, слідкую, але а потім, Боже, дякую вам за ці курси, тому що ви робите круто, робите свободу і даруєте радість. Так і є, але знову ж таки, в кожного свій час і своя можливість. Тому я б рекомендувала всім, але це рішення, яке має бути доведене до кінця, має бути сильне бажання трансформувати себе в кращу сторону. Перш ніж прийняти рішення, потрібно подивитися правді у вічі, подивитися собі ось сюди і зрозуміти, чого ти хочеш. Ну, можна просто відчувати імпульс і йти за ним, а потім в процесі зрозуміти, окреслити свою ціль, бажання і все інше. А можна так пірнути в глибину, знайти, для чого ти це будеш робити. Але все ми робимо для одного. Для того, для щоб себе? Проявитися. Так. Тому що кожен з нас цей світ прийшов для того, щоб проявити себе. Ми ж являємося, правильно? Так. І так же ж буде легше зрозуміти, з якою ціллю ти прийшов. Саме так. А та вже інше, це інструменти. Хтось проявляє себе через програмування, хтось через те, що пише книги, хтось через те, що діляться послугами, товарами. А хтось через те, що має таку круту можливість поспілкуватися з прекрасними гостями. Дуже вам дякую. За дійсно, дякуємо за те, що ти до нас завітала. Максимально, я не знаю, ти людина, яка може мотивувати, піднімати настрій. Дякую за те, що ти така є. Дуже вам дякую за запрошення, ви неймовірні, я вдячна. Можливості. Безмежно мило. Враховуючи ваші вподобання, ми кожного дня створюємо для вас максимально якісний контент, який, до речі, за посиланням на YouTube-каналі «Правда тут медіа». Обов'язково підпишіться. Так, дійсно, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби бачити нові відео і обов'язково коментуйте. Повірте, ми все бачимо і все читаємо. А ще нам приємно за ваші лайки.